слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Блаженнождоняся Господа, заповедь Его восточен земно, спасибо Сыне Божий, рождения от Девы поющий Отец. Аллилуйя. Сильно на земле будет семя Его, расправит благословится, спасибо Сыне Божий, рождения от Девы поющий Отец. Аллилуйя. Слава и богатство дома Его, и правое нам пребывает века. Спасибо Сыне Божий, рождения от Девы поющий Отец. Аллилуйя. Воссия вознесен правый, милостивый, щедрый, праведник. Спасибо Сыне Божий, рождения от Девы поющий Отец. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сын, изгой воли бессмертенцы, и изгоре во спасение нашего ради. Воплотитесь от святые Богородицы, и Преснодевы Марии. Непреложного человечився, распнися же Христе Божьей смертью, сердцу правды. Едицы святые Троицы, прославляем мы Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пречистую Деву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благо человека любит Бог и сие небеса посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Рече Господь Господи моему, сиди одесную мне. Рождество Твоей, Боже наш, Воссия мира и свет разума, языком служащий, Ты царем начался, Тебе кланяйтесь солнцу правды, и Тебе великий сатана слава, Господи, слава Тебе. Проче же положу враги Твоя подножие ног Твоих. Рождество Твое, Христе Боже наш, Воссия мира и свет разума, в небо звездам служащий, звездою учася, Тебе кланяйтесь солнцу правды, и Тебе великий высоты востока, Господи, слава Тебе. Жезл силы последний Господь от Сиона, и господствуй посреди врагов Твоих. Рождество Твое, Христе Боже наш, воссияет миром
Премудрость постигни, и чрево преждется родитя, ляться Господь не расплодится, ты ей нет, а чином ты себе кого. Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дева есть, пресущий Сыном, рождает. Ангелы, спасли Господа, слава славят, слава славят. Он свежет, соответствую, путешествую, путешествую. Возгороди, проводится окрочавано, прелестный Бог, прелестный Бог, прелестный Бог. Господу помолимся. Господи, помилуй. Святости Боже наш, и слава славим, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси благочестивые, и услышаны. Господи, спаси благочестивые, и услыши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Христос, воскресен! Аллилуйя! И
доколе твоему, Ему прокинем глаза тьмы, вся земля да поклонится тебе и поет тебе, да поет же имени твоему Вышний. Вся земля да поклонится тебе и поет тебе, да поет же имени твоему. Воскликните, Господи, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его. Вся земля да поклонится тебе и поет тебе, да поет же имени твоему. Вся земля да поклонится тебе. И поет тебе, да поет же имени твоему. Премудрость. К Галатам послание святаго апостола Павла чтение. Братья, всегда видим причина века, посла Бог Сына Своего единородного, рождаемого от жены, бываемого под законом, да под законной искупит, да всиновление восприимет. Да яко естественное посла Бог Духа Сына Своего, сердца ваша, вопиющего Отче, тем же уже не сирот, но сын, аще же сын, и наследник Божий Иисус Христос. И Духове Твоему, аллилуйя, глаз первый. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает свет. День дни отрыгает глагол, и ночь ночи возвещает разум. Премудрость прости, услышим святого Евангелия мир всем. От Матфея святого Евангелия чтение. Господи, слава Тебе! Он Иисус, уродшийся в Вифлееме Иудейским, от мира до царя, сел свил от восток придоша в Иерусалим глаголюще, где есть рождейся царь иудейский, видев он во звезду его на востоце, и придох он поклонитесь ему, слышав же Ирод царь, смутися и вся Иерусалима с ним, и собрался первосвященники и книжники людские, вопрошаши от них, где Христос рождается. Они же рекоша ему, в Вифлееме Иудейске, так описано есть пророком, и ты, Вифлееме, земле Иудова, ничем же меньше еси во владыках Иудовых,
хлеба изойдет вождь, и же упасет люди моя Израиля. Тогда Ирод тай призвал вы, и испытаваши от них время, явшиеся звезды, послав их в Вифлеем рече, шедше, испытайте известно, отрочайте, и даже облящите, возвестите ми, якогда я сшед поклонюся ему. Они же, послушавши царя Идоша, и се звезда, и уже видяши на востоце, идяши пред ними, донде же пришедший ста вверху, и держебе отроча, видевши же звезду, возрадовавшися радостью вели зело, и пришедши в храмину, видишь отроча с Марией, матерью его, и павше поклонившися ему, и отвергшие сокровища своя, принесоши ему дары, злато и ливан и смирну, и весть приемши во сне, не возвратитесь по Ироду, иным путем от Идоша, во страну свою.
Твоє, і чоловіки Господа, Господь Боже нас, і Господи Боже, спаси нас, і посилуватися наше, помилуй, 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 приписи нас, побили своїм, побили що Дотримуємо слова Божої повіщення, світош нашу, достоинство нашого, світіння, своя, я дошли, що Господи, він зліпує твої сім'ї, заступлення Твоєго, і спасибо життя, і славимо Ісусу Христу, і Христо, і Варто. Амінь. Молитеся о блаженні Господи. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Вся Украины да поменет Господь Бог по царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы и весь священнический, вашеский, диаконский чин братьевского храма сего, да поменет Господь Бог по царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Поющий, труждающийся во святом храме сем, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда да не присно и во веки веков. Строители и благопресвятые жертвователи сюда храма сего, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда не присно и во веки веков. Вас, православных христиан, сродников ваших, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и живого сорожденного прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рожденно, несотворенно, едино сущно, осудившихся выше, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и очеловечася, распятого же за мы Христом Тистым Пилате, и страдавшего и погребенного, и воскресшего в третий день по Писанию, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судить живым и мертвым, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном поклоняемо и славимо глаголовшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения и жизни будущего века. Аминь. Милости Божия,
помилуй. Священників, священників не дарив, Господи, молимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ой, Господи. Ой, Господи. Ой, Господи. Ой, Господи. Ой, Господи. Ой, Господи. Святый Господи. Боже наш, извести на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Небо і земля, нині торжествую. Ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, огні вітають, паси грають, чудо повідають. Виплиє, весела новина, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, огні вітають, паси грають, чудо повідають. Господи, царі, придоша, влада не спину, Христос принесоша. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, огні вітають, паси грають, чудо повідають. І виростемо, Богом вітаємо. Слава вишніх, йому заспіваємо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, огні вітають, паси грають, чудо повідають. Я сина породила, я ся погасила, стіну притрусила. Слава ще, слава вишнього молюще. А язик старенький, нося слави славі, Ісуса спасу переведе стелі. Слава ще, слава вишнього молюще. Смотри, царі, славу приходять, Ісуса спасу дари приносять. Слава ще, слава вишнього молюще. Ой, разом станемо, Христа прославляймо, честь і славу Богу нашому вітаємо. Слава ще, слава вишнього молюще. Слава ще, слава вишнього молюще. Радість приніс, що на землі Бог народив, Господи, Вифлеєм, Євангелієм, Євангелієм, Славімо Йому, проспіваємо славу Йому. Поспіши у Вифлеєм, де уясняв, є Божий син, славимо Богу Йому, заспіваймо славу Йому, слава вишнім Христу, Отцю і Сину, Духу Святому. Вишній Бог, ангел тебе радість приніс, що на землі Бог народив. Ангел тебе радість приніс, що на землі Бог народив. Тож поспіши у Вифлеєм, де уясняв, є Божий син, заспіваймо Богу Йому, заспіваймо славу Йому. Тож поспіши у Вифлеєм, де уясняв, є Божий син, заспіваймо Богу Йому, заспіваймо славу Богу, слава вишнім Христу, Отцю і Сину, Духу Святому. Радість приніс, що на землі Бог народив, ангел тебе радість приніс, що на землі Бог народив. Ангел Божий із небес, радісно зійшла.
Родився Божий син, народився Діви Марії, непорочної неділі, та спасіння світів нам. Тож вітаймо честь йому, заспіваймо пісню цю, слава вишнім вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, а на землі мир. Слава вишнім вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, а на землі мир. Со страхом Божиим и верой приступите. Слава Твоей любимой имя Господне, Бог Господний явился нам. Верую, Господи, исповедую я Ты сего истину Христос, Сын Бога живого, пришедший в мир грешное спасти от них живых нас. Ищи верую во свет самое и пречистое тело Твое, и сия самая честная кровь Твоя. Молюсь, о Боге, помилуй меня, прости мне прегрешение моя, вольное и невольное, за словом я же делом, я же ведением и неведением. И сподоби мне осужденным причаститеся, с причестных Твоих таинств, благословения, грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечер Твоей тайны, где Сыне Божий, причастник веры, и благом Твоим тайну повем, не лобзаний, кроме куда, но и по разбойник исповедую Тя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем, да не в суд или его осуждение будут мне, причащение из Твоих таинств, Господи, мысли, души и тела. Аминь.
Твоих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Господи. Господи, священника, помогающий спасение Твоя, и благослови достояние Твоей вечные церкви Твоей сохрани, любящий воинов и дому своего, и всех воспрославив божественной Твоей силой, и не остави нас смывающих на Тебя, мир миру Твоему даруй, церкви, священникам, воинству, и всем людям Твоим, это всякое деяние благо и всегда совершенствующее, сохраняй Тебя на светлой Твоей славы, благодарением, поклонением воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Имя Господне благословенно века. Имя Господне благословенно ныне до века. Имя Господне благословенно ныне до века. Благослови, Господи, на святое время, выкупай Господи, Господи, покорится душа моя, да услышит простые развеселятся. Благодарите Господа за мною, и радуйте мне будет. Звезда Господа и услышана, и от сердца моих избавися. Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваши не посветятся. Великий Господи, Господь услышали, и от сердца его спасения. О, послица ангел Господня, признающийся Его, и избави. Посетите, Господь, блажен мужи уповается. Молитесь Господа с его, яко есть решение боящимся Его, богатый несчастный закажа. Ты ставящий же Господа несчастный всякого блага. Благослови Господи, на ласково благодати, человеколюбие всегда мы не присны во веки веков. Аминь. Аминь. Христе Божьему, Владе наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи. Тише вертепе родилися, и в яслях воздвигли нашу ради спасения Христос истинный Бог наш. Молитвой пречистой своей Матери, Иже святых отец наши, священномученика Макария, митрополита Киевская, всей Руси, великомученика Георгия Победоносца, святителя Иоанна, архиепископа Константина, града Златоуста, святоправеда Бога Отец, Якима Иоанны, и все святые помилуйте, спаси нас, как благий человеколюбец. Господи, нас нашего умия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, настоятеля братьев, прихожан святого храма сего, Богу предвидную страну нашу и вся православная христиане,
їх сохрани, новая лето, новая лето, новая лето. Різдвяне послання християнам Української православної церкви блаженнішого митрополита Київська і всієї України Ануфрія. Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте! Співайте Господеві вся земля! Сердечно поздоровляю всіх вас, боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вже 4-й рік підряд ми зустрічаємо Різдво Христове, свято Божого миру і благовоління під звуки смертельних пострілів. І ми щиро молимось Господу умиротворити серця воюючих проти нас. Але ніхто і ніщо не може нас відлучити від Божої любові. Ми з радістю зустрічаємо свята Різдва Христового і молимось, і прославляємо велику благочестя тайну явління Бога у плоті. У ці священні дні перед нашими розумними очами знову велично постає світла таємнича історія того, як нас ради, людей і нашого ради спасіння на землю прийшов предвічний Бог. Люди, які ще в раю згрішили проти Бога, які відступили від Бога і відвернулися від божественної любові, з нетерпінням чекали, коли божественна любов повернеться до них. Людство знало, що на землю, спустошену гріхом, має прийти Месія, який очистить і освятить увесь світ, і поверне людство в втрачений рай. І ця тайна звершилася. Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, Творець всього видимого і невидимого, приходить на землю в образі людини. Господь народився у бідній Вифлеємській печері, куди пастухи в негоду заганяли скот. Марія, Божа, пречиста Діва Марія, сповила Боговладенця Христа і положила його в ясла, дивуючись, як цар царів, творець вселенної, якому на небі ангели зі страхом предстоять і з трепетом служать, восхотів звершити тайну свого пришестя у світі, в крайньому убожестві і простоті. Святі ангели з благоговінням споглядали глибину і велич божественної любові. Вони літали над Боговладенцем, над печерою і співали дивну пісню: «Слава Вишнім Богу, і на землі мир, в людях благовоління». Ангел Божий з'явився пастушкам, які неподалік стерегли свої стада, і слава Божа осіяла їх. Пастушки злякались, але ангел заспокоїв їх і сказав: «Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, тому що нині народився в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете младенця в пеленах лежачого в яслах». Пастушки поспішили в благословенну печеру і дійсно знайшли там Боговладенця Христа, сповитого лежачого в яслах, і поклонилися йому. Пастушки розповіли Пресвятій Діві Марії і Йосипу обручнику, який був земним ангелом-хранителем Пресвятої Діви, все, що сповістили їм ангели. Після пастушків у цей же самий перший день на поклоніння Божественному младенцю прийшло 3 волхви.
Волхви були східними царями і вченими мудрецями, які також чекали пришестя у світ Месії. Бажаючи зрозуміти час і силу пришестя, вони займалися вивченням небесних світил. І ось в один час волхви, незалежно один від одного, побачили в небі чудесну зірку, і вони зрозуміли, що тайна пришестя у світ Бога звершилася. Вони незалежно один від одного пішли за зіркою, яка привела їх до Єрусалима. Там вони зустрілись і разом пішли до царя Ірода, щоб віддати йому честь як царю земному. І від Ірода зірка повела їх до Віфлеєма і зупинилась над благословенною печерою, де народився Месія Христос. Волхви зі страхом і благоговінням поклонились Богомладенцю Христу і принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Золото, як царю вічної слави, ладан, як первосвященнику майбутній благ, а смирну, як знак того, що первосвященик Христос сам себе принесе в жертву за спасіння людей. Ірод лукавий, почувши від волхвів, що у світ народився вічний цар, захвилювався і замислив убити Богомладенця Христа. Але ангел Божий у сні сповістив про це Йосифу обручнику і повелів святому сімейству тікати в Єгипет. Так людська злоба невдячно зустріла Бога на землі, але ніяка злоба і гординя не могла перемогти життя. Богомладенець Христос пробув кілька років у Єгипті, не зложив ідолів і благословив єгипетську землю. А після смерті Ірод знову, за словом ангела, повернувся в Іудею, і де була звершена велика жертва божественної любові, заради якої і прийшов на землю Бог. Божественна любов перемогла людську злобу і гріх. Боротьба Спасителя з злом була великою і тривалою. І в ній Господь навчає нас, людей, як ми можемо і повинні протистояти гріху. Якщо можливо, то тільки від гріха, то тікати від гріха, як Богомладенець втік від злого Ірода в Єгипет. А якщо неможливо втекти, то мужньо терпіть людські слабкості і немочі і недоліки, як це робив Христос Спаситель під час свого земного життя і месіанського служіння. Господь іноді говорив людям: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами і буду терпіти вас». А іноді Господь викривав лукавих грішників і говорив їм: «Змії, породження єхидне, як втечете від засудження в гієну». Але Господь усіх і все терпів, і у відповідь на людське зло робив людям тільки добро. Вгамував стихії, годував голодних, зціляв хворих і воскрешав мертвих. Правда, і у Старому Заповіті кращі із синів людських також подібним чином протистояли злу. Так Йосиф Прекрасний, який був спокушений дружиною єгипетського царедворця, вирвався від неї і, залишивши свою одежу в її руках, утік від гріха. Праведний Лот, який жив у Содомі, де звершувалось крайні беззаконня, мучився у своїй душі, але все терпів, зберігаючи свою моральну чистоту та ціломудрість. У цьому, на перший погляд, однаковому протистоянні гріху в Старому і Новому Заповіті є одна дуже важлива різниця. Старозаповітні праведники протистояли злу, але були неспроможними його перемогти. А Христос Спаситель протистояв злу і переміг його, знищивши його через страждання на хресті. Христос Спаситель подарував і нам силу перемогти зло. І Господь навчив нас, як це треба робити. Зло, як говорить Святе Письмо, перемагається добром. Якщо ми будемо любити Бога, свого Творця і Создателя, і будемо любити людей, якими б вони не були по відношенню до нас,
добрими чи злонавіреними, то ми будемо спроможними не тільки протистояти злую віку, але й перемогти його. Ще раз вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з Різдвом Христовим і святом Божого миру і благовоління, з великим днем єднання неба і землі. Нехай кожен із нас через терпеливе, благочестиве життя стане причасником тієї великої благодаті, яку приніс на землю Божий Син, наш Спаситель і Господь. Благодаті, яка оновила світ, яка принесла людську радісну надію і духовну силу перемогти всякий гріх і зло. Нехай кожен із нас знайде свою чудесну зірку, яка веде до Вифлеємської печери, де взяли світлий початок божества тайна нашого спасіння, де предвічний Бог, Творець, людина з'явився в образі людини. Вифлеємська зірка, яка творить, як говорить преподобний Єфрем Сирин, з'явила через волхвів усім творінням, щоб від цієї зірки вони навчилися надіятися на Бога, який зійшов до людей, щоб вказати їм шлях до свого царства. Щиро бажаю всім здоров'я, радості, миру і вічного у Христі спасіння. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славте! Христос з небес зустрічайте! Співайте Господові вся земля, амінь! Смиренний Ануфрій, митрополит Київський і всієї України, амінь! З Різдвом Христовим! Добрий, людям на
Славіте, Христа величайте, святий вечір добрий, людям на здоров'я. Божому Сину славу вітайте, святий вечір добрий, людям на здоров'я. Людям на здоров'я.